Лопате дерево розкинулося широко над головою, заслонивши небо й сонце густою зеленою короною. Максим сидів на грубому пні, не міг вийти з дива. ляв зимку таке зелене лопате дерево. Мов би велетенський платан а чи дуб, розлого розкинув своє гілля й шумів, шумів. Та це був зовсім не платан і не дуб, це була звичайна липа, Старезна, дуплиста й порохнява липа, і це вона заставила зеленою короною небо й шуміла, але не листом вона шуміла, бо не листом вона була вкрита. Вона була рясно вкрита омелою і зеленіла та омела й шелестіла, а в тій омелі гудів горішній свавільний вітер. Максим смоктав грудочку снігу і слухав той шум. Отаке зелена омела взимку на чорній сухій липі і дивився просто перед собою затуманеним зором. Перед ним на узгір'я підіймався чагарник, густа, густа осечина, ліщина, дуби, берізки, бур'янища і все те вкрите інеєм. Так то До і інем на ліщині і на низьких кущах, бо це ж сівера, як кажуть сибір'яки, тобто північний схил горбів і пагорбів. Максим пригадав, що подібне слово вживається й у них на Слобожанщині, а саме сіверко, тобто холодно від північного вітру, а сівера дуже подібне. В сіверах стояв ніби морозець. Це в той час, як на південних схилах пагорбів уже текла вода патьоками, збігаючи десь попід снігом у низини. Максим сидів і міркував. Як же ж це так сталося, що він згубив орієнтацію і збився? Він мав на увазі триматися краю лісу, понад лугом, понад ворсклою, а тим часом заходив усе далі й далі в гущавину, в темний ліс, що стояв тут, ніби справжній праліс. Він уже пробував іти й правіше, й лівіше, та нарешті втратив зовсім певність. Тоді сів от під розкішним зеленим деревом і сидів. Якби це було в селі, спитав би та й усе, а тут кого спитаєш? Ні. Треба спершу відпочити, бо і в голові, і в очах усе стоїть якось не на місці. Може, відпочивши, на свіжу голову, вдасться розплутати цю шараду. В чому тут річ? І Максим відпочивав, забиваючи спрагу снігом, але спрага від того ще лютішала, йому починало вже здаватися, що він так іде, бо знай відколи, від того й спрага така, і що він уже забув, який люде на вигляд. Усе те лишилося десь там, де вранці клубочився такий густий, густий туман там десь гримить, там десь клекотить. Там усі-всі ті, що так було замірилися поставити його на коліна. Ну й ну. Шерех по снігу вивів його з забуття, згори щось спускалося, зриваючи сніг ногами, і шматочки того снігу котилися, як вістуни, попереджаючи, що хтось за ним йде. Ті шматочки побачив Максим, ще не бачачи, хто ж то їх зірвав і покотив, звівся на ноги і став за липою, визираючи її. Щось спускалося майже з того самого напрямку, з якого і він прийшов недавно. Ось зачорніло двоє, обоє в цивільній одежі з білими торбами, мали страшенно переляканий, насторожений вигляд, і йшли, крадучись, дивлячись більше назад, ніж наперед. Максимові стало смішно, це ж і він так. А ті двоє просувалися просто на нього. І ясно. Це були два торбешники, цебто такий рід солдатів доблесної армії, яких звали всі в народі торбешниками за те, що вони замість амуніції й зброї мали лише торби з сухарями, взяті з дому перед добровільним героїчним виходом на війну. Такі торбешники вже два роки бігали отак по всіх шляхах і стежках, кожен шукаючи свою часть. Але тримаючи при тому курс додому, якщо пощастить, це ті, хто голосували ногами за ту систему, яку вони так оце захищали. Торбешники підійшли аж до липи, тоді, з-за неї, назустріч їм, виступив Максим. Вглядівши його нагло перед собою, торбешники до того перелякалися, що Максимові стало їх шкода. ми... ми... Пролепетав жалібно один з них, молодший. Ми часть свою доганяєм Так, так, додав другий старший, кваплячись. Знаю, сказав Максим важко. Хоч ви й не в той бік, але нічого, знаю. Скажіть ліпше, чи не знаєте ви, куди можна вийти, як отак піти, га? Хто зна, сказав молодший. А старший тремтячими руками скинув торбу. Швидко розв'язав її і вийняв звідти білу паляницю і простяг її Максимові. Максим узявся за другий край паляниці, і тут очі їх зустрілися. О, Господи, Боже мій! Грім з ясного неба! Кутузов! Так, кутузов! А Кутузов, це таки був дійсно він, хоч і добре переодягнений та зарослий до невпізнання, ніби його вдарив параліч. Тримався за край паляниці, не встані пустити руки і не міг відвести очей від Максима. Губи йому скривилися жалібно й побіліли, побіліли. Так вони стояли якусь мить, тримаючи удвох за одну паляницю. Один давав, другий брав, а вона, не мов би, намагнетизована чи зачарована, тримала їхні руки при собі. Кх -кх -кх, сказав нарешті Максим, оговтавшись. А потім додав глузливо, на кого ж ви покинули осо армії, товаришу, га? Тут Кутузов шарпнувся, стрибнув у бік і панічно побіг, подався стрім голову вистрибом, як козел, і торбу забув. Торбу підхопив його супутник і подався слідом. Сміявся Максим, тримаючи поляницю, і навіть не бачив її. Він не в силі був стримати реготу, що душив його, як він сміявся, але як він, одначе, сам виглядав при тому! обірваний, з порапаними губами, з божевільно запаленими очима, босий, голос його був хрипкий, навіть не подібний до людського. Коли б хто побачив його в цей час, почув би той сміх, він би кинувся з жаху тікати геть. Ламаючи кущі головою й викручуючи власні ноги. Та на кого ж ви покинули осо армії? Га? Га? Максим поривався кричати це навздогін, але нічого з того не виходило, лише хрипкий регіт. Він сміявся і дивився, як ген-ген мелькали дві сірі плями, віддаляючись. Вони подалися не в тому напрямку, куди йшов Максим, але, однак, у протилежному до того, куди пішли всі часті, усі осо дивізій, корпусів, армій. Здорово, господи, а який у нього у того Кутузова був змучений і переляканий вигляд ще до того, як він побачив і пізнав Максима. Увірвавши сміх, Максим повів рукою по чолі, пригадуючи обличчя Кутузова перед втечею. Гнаний жахом. Так він біжить, гнаний тваринячим жахом. Він біжить світ за очі в смертельній нудзі і голий. Так, сам перед собою в думках він голий, і йому здається, що всі його таким бачать, хоч і він добре убрався в чужий одяг. Постоявши, Максим махнув рукою і здивувався. Паляниця ще свіжа зовсім. І вчепився в ту паляницю зубами, відкусив шматяку і жував, жував жадібно, як дикий вепр. але проковтнути так і не зміг. За шлунок і за горло хапали корчі. Ні, несила було проковтнути цю таку пишну, таку білу й гарну паляницю, не тому, що вона від Кутузова, о, Максим зовсім не з таких забобонних чи дурних, щоб мститися на хлібові, а тому, що все його нутро підіймалося бунтом проти самої думки про їжу. Так і не з'ївши ні крихти, Максим зітхнув і засунув паляницю за борт пальта. А гаразд. Якщо б він побіг отак, то мені треба лівіше. І, виломавши палицю, пішов лівіше. Від зустрічі з Котузовим Максим мав щонайменше дві користі перша це поляниця, хоч він і нагоден був з'їсти її зараз, але може ж він її таки з'їсть потім, а друга користь це та, що, відв'язуючись від ворога і прямуючи все лівіше й лівіше, він, виявилося, випадково натрапив на вірний курс. Уже за годину ходу він побачив, що ліс кінчався, а за ним простягався луг. За яким ген ген-ген уже виднілися села й хутори понад великим трактом. Не виходячи зовсім на край лісу, Максим пішов рівнобіжно йому приблизно метрів за сто двісті галявиною лісу, йому аж полегшало, так наче на душі розвиднілось. Головним чином від певности, що він ішов правильно, не роблячи зайвих петель, які в глибині лісу. Тут теж не було ані доріг, ані стежок, сам рівний ціленний сніг. Але він помилився щодо стежок. Дійшовши до околиці, він раптом натрапив на стежку, невелику і недобре стоптану, але все ж таки стежку. Вона була давно ходжена, завалена снігом, а потім по ній пройшлося на свіжо. Видно вчора або вночі кілька собак. А може, навіть то прийшла вовча тічка? Можливо. Але ж це був уже березень, отже час вовчого тічкування, але з останньої можливості Максим не зробив аніякісінького висновку для нього, бо всі вовчі тічки в цьому світі не мали тепер ніякісінького значення, хіба що от він з того мав уже користь стежку, хоч вона була й поганенька. Але нею йти було все ж таки легше, ніж по цілині. Так тією стежкою Максим ішов він ішов, не зупиняючись, бо після зупинок йому було тяжко дуже тяжко вставати. До того ж він мусив квапитись, бо йти було ще так далеко, що аж острах брав, чи він таку відстань в такому стані зможе здолати. При думці про це він затинався. Якщо він хоче таки дійти, він мусить, мусить іти, і він дійде. Навіть тоді, коли б він мав уже останній ступінь гарячки, він, однак мусить іти, тим більше мусить іти, без зупинок. Звичайно, воно можна було б і сісти, а потім якось і звестись. але це, по-перше, коштувало б йому величезних зусиль волі, а по-друге. Що як цієї волі раптом не вистачить, що тоді? І він ішов. Найбільше, на що він міг ще собі дозволити, це постояти на ногах, спершись на костур. І як привабливо, як добре, бо це лягти задерти ноги догори. І тяжко було втриматися від цієї спокуси, але він тримався, бо знав, що в його стані це було смертельно небезпечно. Можна лягти уже ніколи не встатий, от би він зараз ліг і, напевно, загойданий втомою та пропасницею заснув би, ну й усе. Коли він про це думав, його огортав страх. А що як у нього ослабне воля, і він піддасться на спокусу? І він гнав думки про сон і про спочинок від себе геть, кинув малий костур і виламав собі більший. І, підпираючись ним ішов, мов патріарх, чи якийсь біблійний пророк, поважно, величаво і ледве втримуючись, щоб не завалитися на бік у сніг, хитався не тільки від утоми, а ще й тому, що намагався ступати по вузенькій стежці, а це вже для нього було так трудно, як п'яному пройти по вузенькій рівній дошці. І він був мов би, п'яний, і мов би, в п'яному марінні. Максим, ідучи і спотикаючися, думав: то не штука йти отак, а штука йти ось так, то не штука вмертий, а от штука невмертий, хоч би й під натиском усього пекла встояти проти нього. М -м -м, брешуть ті гомункулюси, коли кажуть, що в смерті є героїзм. Ні, в самій смерті героїзму нема так само, як нема його у здачі без бою. О, що легше, а що тяжче? Чи, скажімо, лягти отут і, заплющивши очі, пірнути в нірвану, здатись? А чи очей не заплющуючи дивитися смерті в вічі й не здаватися, не лягати, а йти? Закривавленими ногами, але йти. У гарячці, але й таки йти. Йти! Наперекір усьому світові, такому злому й такому ворожому йти. Йти, проговорив він уголос. І наперекір усьому світові жити, жити, Додала думка. брешуть ті гомункулюси». Він пригадав перечитані книги й бачені твори мистецтва, великі бібліотеки. Архітектурні шедеври й пам'ятки й картинні галереї, лувр, де він був з великої ласки уряду країни соціалізму, й Армітаж, де він був без ніякої ласки, просто був, знав безліч тем і проблем у тих книгах і творах мистецтва порушуваних, упивався колись хвилюючою красою й величю справжнього мистецтва, вічного, величного, божественного. Але все те тепер перед ним поблідло, в усьому тому, здавалося, йому тепер десь була якась фальш, і все те в його уяві тепер мізерніло, як фікція, як щось штучне, бо душа агонізуючи, марила зовсім не тим, навіть не найбільшими шедеврами мистецтва. Волошкою синьою вона марила. Чистою, простою, скромною, але божественною, бо прекрасною й живою волошкою, життям. Він знав, що коли він умиратиме, інші скажуть байдуже й іронично Ну, й що ж, умирай? Яке ти піщинка всесвіті маєш для нас значення? Але він знав, що він так про людину не скаже. Якщо мова про справжню людину. В уяві став Соломон. Слухай, Соломоне, сказав до нього Максим, а що як піщинка не хоче бути в самомі, га, якщо вона має свою волю, га? якщо вона має свою душу, Соломоне? Ти мовчиш, бо ти є гомункулюс, нікчемний гомункулюс Соломоне, докторе бездушної філософії. Та якби я був послідовником твоєї філософії немочі, пророком твоєї хробачиної моралі й релігії, отаким от філософствуючим хробаком, як ти, я був би послідовним і не триндикав би, як ти на філософській балалайці, а вмер би, з радістю перетворюючись у мразь, щоб бути послідовним. Чого ж ти не вмираєш? Чого я не вмираю, я знаю, але чого ти не вмираєш? Але все-таки ти умреш. лише перед тим іще роз'їси пару людських душ, як іржа залізо. А втім, твоя роля, підла роля філософствуючого гомункулюса, циніка й словоблуда, за кого на у мистецтво брехати. Та ж ти як щур відгризеш власного хвоста, якщо дійдеться до реалізації твоєї власної тези, відгризеш від підлого страху, уникаючи послідовності. І від безмежної чорної зненависти. І такі ви всі, ті, що на показ ви мудреці Соломони, а на звороті підлі деспоти, як он той кутузов. Коли доходить до іспиту, ви всі тоді каляєте свою людську подобу. Що? Але Соломон не відповідав, і через те дискусія зав'яла. Максим лише зітхнув. І ніби прокинувся. Поки він в думках отак дискутував, ноги тим часом винесли його на величезну прогалину то була вже не галявина, а гола долина, через яку проходило широке шосе, перетинаючи ліс. Максим зупинився на горбі по цей бік долини, глянув, і на ньому все потерпло. А тепер от цікаво, що буде з твоєю подобою. Стьобнула розпачлива думка. Повилазило тобі. Треба ж було звернути в глиб лісу. Але було пізно. По той бік долини стояло двоє військових, один кінний, а один піший. Кінний показував рукою в цей бік на Максима. Побачили. Максим постояв, а тоді помало трохи відійшов зі стежки, Помало опустився і ліг у сніг. Втиснувся в той сніг і лежав, не ворушачись, і лаяв себе, і пильно пильно слухав. Може ж, вони ще не побачили, та й підуть собі геть тим шосе. Минали хвилини тихо. Значить, поїхали. Але ні, де там. Чути було, рипів сніг, все ближче, ближче. І йшли просто на нього. А тут хоч би тобі якась зброя. Раптом зовсім близько чоловічий голос вигукнув здивовано. О. Тут хтось є? Не бачили. Вони зовсім не бачили. А ти, йолопе, ліг посеред дороги. Чи ж не йолоп? Гей, агов, товаришу, чи пане. З пересердя Максим аж застогнав. У чим справа? запитав той самий голос уже зовсім близько, але запитав зовсім лагідно, навіть стурбовано. Максим виглянув одним оком. Перед ним було двоє військових у совєтській уніформі один кінний, а другий піший. Обоє назовні без зброї. Кінний сидів на коні боком по жіночому. Бо одна нога в нього була по колін забинтована. Сидів без сідла на стомленій конячині. Піший тримав коня за вуздечку, кінний був з відзнаками лейтенанта артилерії, а піший рядовий піхотинець. Усе це Максим розглядів в одну мить, а розглядівши, підвівся і сів. Військові аж відсахнулися, так вжахнулися його вигляду. Що з тобою, чоловіче? Гукнув кінний, а піший поцмокав язиком і покрутив головою. «От так чоловіка образувало, га? проказав піший про себе. Нічого особливого, промовив Максим. А що? А те, що ти чоловіче, мабуть, не інакше, як зілляки обірвався, на який висів уже тиждень. Там майже так, сказав Максим, а тим часом подумав. Безперечно, це така ж сама пара, як і та вранішня, від якої я утік. Зараз лістимуть мені в душу, чіплятимуться, що і як, але що вони зі мною зроблять? Вони ж, здається, без зброї. Проте брак зброї назовні, що не значить, що вони справді без зброї, а крім того, їх все таки двоє, і вони зовсім не такі, що зірвалися з гілляки, на які висіли вже з тиждень. Хоч лейтенант і ранений, ясно, що цей здоровенний піхотинець підпорядкований тому кінному начальникові, а цей останній, напевно, видресуваний, дисциплінований слуга царю отечеству, безперечно, вірний член партії, а може, ще й орденоносець. Такі думки майнули Максимові в голові. Лейтенант був справді орденоносець, але це виявилося щойно згодом. А тим часом він звернувся до пішого. А сади мене лишень, друже мій. Піший розстелив на снігу біля Максима шинелю, садив обережно товариша, всадовив його на тій шинелі, припнув коня до дубка, а тоді й сам сів. Якийсь час вони сиділи мовчки, відсапувались. Максим ніби байдуже, але пильно розглядав обох. Лейтенант був без сумніву сибіряк, це було чути з акценту в його мові. Щодо цього Максим не міг помилитися, піший же був вайлуватий селюк парубок, безперечно, українець, і щодо цього теж не можна було помилитися. Лейтенант був високий і худий, а солдат низенький і опецькуватий. «Но зовсім Дон Кіхот і Санчо Панса. Посміхнувся в думці Максим і ледве стримував посмішку від дальшого ходу думки щодо цієї аналогії. І головне, вони дібрані національно знаменито до такої двійки Дон Кіхота та його антепода і зброєносця перший росіянин, імпульсивний фанатик і, мабуть, лицар Світової революції, носій ордена і партквитка. другий українець. Тяжкий і вайлуватий. Мабуть, скептик і реаліст, але й служака. Що накажете? кажете без орденів і без партквитка. Чому ви посміхаєтесь? спитав лейтенант, усе таки якось, мабуть, вловивши Максимову внутрішню посмішку. А хіба то погано? Ні, але все ж таки. Аби не плакати? Ну, плакати положим нема чого. Більше смерти й так нічого не буде. І враз подивився пильно на Максима та Скажи, друг, як нам пройти на Борисівку? Розумієш, така брат Єрунда, вириваємося із оточення, йдемо отак аж із під самого міста, о, і все ж не можемо вискочити. Так от, як же нам на Борисівку тут? Ага? Максим теж подивився на лейтенанта пильно і забагався. Сказати чи не сказати сказати про Борисівку значить ствердити, що він іде звідти, тобто втікає від тих, до яких належить лейтенант. Така правда і щирість може йому дорого коштувати. Це значить видати себе з головою, і рятуючи його, вробити себе. Він же замість подяки візьме та й пристрелить, мовляв, ага, зрадник вітчизни, шпіон, фашист. І так далі. А з другого боку шкода й хлопців? Ні. Максим вирішив трохи й щирістю почекати і відповів ухильно: не знаю, сам туди йду. Шкода, зітхнув лейтенант. Ти понімаєш, нам би треба так пройти, щоб ні німців не зустріти, ні своїх. Понімаєш, до німців потрапиш в полоні здохнеш. Заморять, як щура подалси. До своїх же потрапиш знову воювати треба. А тут, брат, осточертіла та волинка, тут би. Та не доказавши, лейтенант махнув рукою, зітхнув і сердито сплюнув. Цікаво, щиро це він чи Ванько валяє, подумав, посміхаючись про себе Максим, а лейтенант поліз тим часом до кишені. Й витяг жменю махорки. Куриш? спитав у Максима. Курю. А папір маєш? Максим з жалем розвів руками. Паперу в нього не було, і в нас, брат, немає, сказав лейтенант. Два дні вже не курили. Просто чорзна що? Ані тобі крихти хліба. На цьому місці піхотинець, що сидів мовчки, смачно сплюнув. Ані тобі паперу, щоб хоч згоря закурити. І, вийнявши щось пучкою з махорки, подивився меланхолійно та даю орден за шматок газети. Хто хоче? Не віриш? Ось. Справді, то був орден і не абиякий, а червоного прапора. Максим узяв його в пальці, потер, а лейтенант серйозно. Але з явною ноткою знущання над самим собою промовив Оце браток, скільки коштує моїх троє ребер, а тепер ось ще й нога. Ну, звернувся він до піхотинця. Чого носа повісив? Як дійдеш до своїх, доложиш комісарові. Вихахли на це мастира. І гірко зітхнув. Солдат якось безглуздо розсміявся, а тоді сердито сплюнув. І вилаявся просто у білий світ. На знак протесту, чи що? А лейтенант закінчив уже до Максима А я Сибіряк, брат. Сибіряк. І з якою гордістю це було сказано. Бачу, сказав Максим. Звідки ти бачиш? Жваво зареагував лейтенант. Та так. Лейтенант подивився на Максима якусь мить пильно, мовчки. Водячи по ньому всьому очима, покрутив головою, а тоді підкинув орден у лівій руці та ну, добре. Якщо ти бачиш, то міняємо, значить, за шматок паперу, добре. Сховай, сказав Максим. Недобре. Хоч я й не сибіряк, але якби я мав папір, то й так би дав. Бо я бачу, що ти тяжко його заробив. Правда. Сказав лейтенант іронично й пригнічено. Але як би ж його закурити? Душа, брат, уже вилазить із тіла геть, як воша з мокрого кожуха. Понімаєш? Два дні різки в роті не було. Тоді Максим згадав, що в нього ж є паляниця, ціла паляниця. Вона вже геть розплескалася, як перепічка, але то нічого. Він витяг її з запазухи й простяг лейтенантові. Враження від цієї паляниці було таке велике, мов би від якогось найбільшого чуда чи від наглого вибуху бомби. Перед тією паляницею поблідло все інше. Солдат не витримав і радісно засміявся Паляниця. Але лейтенант узяв паляницю і дивився на неї, не вірячи своїм очам. Переводив погляд з паляниці на Максима, а потім знову на паляницю. Їжте? сказав Максим. А ти? спитав лейтенант. Я не хочу. Лейтенант миттю розламав паляницю. Він розламав її все-таки на три рівні пайки собі, товаришеві й Максимові і роздав. І відразу їхні щелепи запрацювали. Максим дивився з цікавістю, як вони мололи ту нещасну паляницю, і в ньому прокидалася заздрість, заздрість до їхнього хижого, вовчого апетиту. Власне, це була заздрість до самого того факту, що вони от можуть їсти, а він уже їсти не може. А як хлопці скінчили, Максим розломив свою пайку надвоє і віддав її на млин. Хлопці миттю змолили її, позбирали крихти і їх теж повкидали в рот. Для таких двох молотників цього було мало, але все ж таки. Знаменито, сказав лейтенант. Знаменито, брат. От здорово, спасибі вам, сказав солдат і закліпав очима на Максима. Я тільки не пойму, як же ви так, що ви самі її раніше не з'їли, га? Буває, брат, прошепотів Максим своїми перепанами смаглими, вже посмаглими від гарячки губами, і узяв грудочку снігу. Смокчучи її, зачепився поглядом за лейтенантів кашкет і згадав тюрму і винахідливість в'язнів. Ви шукаєте паперу, хлопці, а папір при вас. звернувся він до своїх нових друзів. Де? Аж скинувся лейтенант. Ось тут постукав Максим пальцем по його козиркові. Та то картон. Е, я вже дивився. Ану, давай його сюди. Лейтенант миттю відірвав геть козирок з м'ясом і подав Максимові. Максим обдер геть матерію. Всередині був шматок білого, дебелого картону. Але це якраз і було те, що треба. Обережно й пильно, настирливо взявшись до цієї кропіткої роботи, Максим розслоїв помалу картон на тоненькі, зовсім тоненькі листочки. Лейтенант і солдат аж заржали, зайшлися веселим щасливим реготом. Ну, ти, я бачу, сукин син. ляпнув лейтенант Максимові по плечі. Якби я був Сталіном, я б тобі дав не тільки орден за це, а й звання Героя СССР. Де ти навчився такої премудрости, га? Максим промовчав. Навіщо йому знати, що такої премудрости можна навчитися тільки в сталінській жетак каторзі тієї країни соціалізму, де видають ордени, що не варті навіть і шматка газетного паперу? Замість відповіді Максим скрутив козячу ніжку і наставив її помахорку. Вони всі зробили по козячій ніжці. Але тут постала нова проблема проблема вогню. У них не було вогню. Вояки обшарили геть усі свої кишені, бідкаючись. Були ж ось тут були сірники. Але нічого не знайшли, нема. Тоді Максим витяг своє кресало і кремінь і попросив пошукати якоїсь вати з одежі. Вата знайшлася. На лейтенантові були ватяні штани. І от вони заходилися кресати, кресали всі за чергою. Дедалі все з більшим оскаженінням. Вони геть позбивали пальці і розтерзали, розкубли лейтенантові штани, але вогню не могли здобути. Билися, може, з півгодини. Нарешті лейтенант люто вилаявся і запропонував покинути. Не буде діла. Він уже кинув кресати. Солдат теж уже випрягся «То дурна, безнадійна робота. Лише Максим не здавався він з олімпійським спокоєм бив і бив у кремінь крицею, висікаючи снопи іскор і не втрачав надії, ба, він був абсолютно певен, що вата рано чи пізно атаки загориться. Фокус полягав лише в тому, щоб вибрати хоч трішки сухої, не вати. Він завзявся кресати доти, доки викреше, хоч би йому довелося кресати тут і до кінця свого життя. Покиньте, сказав лейтенант, це безнадійна справа. Ні, зітхнув Максим. Якщо це безнадійна справа, то вибратися нам з вами живцем до хати ще безнадійніша. Але те й друге в наших руках. І кресав, і крев. І ось вата, нарешті, задиміла, викресав, задиміли цигарки, попливли хмарки тютюнового диму над табором трьох мандрівників. Е, -е, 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 -е! сказав роздумливо лейтенант, захлинаючись махорковим димом. Ти я бачу зух. і крутнув головою значуще. Допаливши одну козячу ніжку, він звернув другу та все дивився на Максима. Скажи, звідки ти є? спитав нарешті. Максим назвав своє місто. Он як? А ми ж звідти йдемо. А жінка є? Є? І діти. Синок і дочка. «Хм, а як звуть синочка? Борис. Лейтенант про щось задумався по хвилі. — Гарне ім'я. Мого батька теж Борисом звали. І куди ж ти йдеш? Та доганяю щасть. Молодець, сказав лейтенант, глузливо і зітхнув, насупився. Як і ви додав Максим. А вже ж, — погодився лейтенант тим же тоном. А хто ж це хлопці є там у вас у Борисівці? Є моя наречена. Пошти жінка. Я біля неї б, як у Бога, за пазухою. Зайшла мовчанка. Чи він справді Чи чиваньку валяє? Знову вела тієї ж самої Максимова нашорошена думка. А солдат і собі зітхнув Ех, Молодці хлопці, котрі там, у рябині? Максим спитав, що це за хлопці в рябині? Дві сотні. Встромили на фронті гвинтовки штихами в землю і пішли додому. Чернігівські, сумські, лубенські. Лейтенант промовчав, а солдат подивився на Максимове пальто та Ех, і пальто ж на вас добре. Та де? Она ваш шинеля то одежина, а це вже онуча. Справді ну, то давайте мінька, га? Не хочете? Я вам ще й валянки дам у придачу. Гаразд? Бачите, сказав Максим, шинеля то добра, але мені обіцяли видати нову, як дожину свою часть. Ви вже її ніколи не доженете, а я по цьому пальті завтра й дома був би. Ну ну. Сказав лейтенант, ми ж в одному пальті вдвох не втічем. Так отож. зітхнув солдат. А жаль. Вони сиділи далі мовчки, курили. Сонце вже хилилося на захід. Накурилися вони всі до одуріння. Нарешті лейтенант і солдат стали збиратися в дорогу. Солдат перебентував лейтенантові ногу. Потім підсадив його на коня, підняв зі снігу і подав йому свою шинелю, щоб накрився ще й нею, бо йому йти було гаряче, а сидіти, мабуть, холодно. Ось так вони і зібралися. Максим теж устав і почав влаштуватися в дорогу. А ви куди? спитав лейтенант ураз Максима й уже на ви». Та на Борисівку ж посміхнувся. Дурний! Раптом скипів лейтенант. Розгнівався, аж повернувся на коні й почервонів увесь. Дивись усюди. Бачиш, ось тут слід. Один кінний, а один піший. Бачиш? Так отак -от йди. Іди, йди і в самісіньке своє місто прийдеш. Нікого не стрінеш. До сина прийдеш. Пойняв. Марш. Пойняв. захвилювався Максим. На нього війнуло чимось знайомим. Пригадався Васька танкіст. Пойняв. повторив Максим. А тоді. Ну, так от слухайте і ви, оце бачите ось один піший слід. Бачите? Так отак -от, ідіть, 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 і під самісіньку Борисівку прийдете. Ясно? Ну от, тепер ясно. Дай п'ять. Привіт дружині й дітям. Вони всі потисли один одному руки і розійшлись. Хвилинку. гукнув голосно лейтенант, як Максим уже відійшов. Від несподіванки Максим аж здригнувся. Може, роздумав, обернувся. Слухай, сказав лейтенант. Будь обережний. Ото бачиш США. То США із сумів на Білгород. Так дивись обома, переходячи. Там німаки їздять, щоб не шльопнули, тихо пояснив солдат. Добре, дякую, дивитимусь. А ще, сказав лейтенант. Як переїдеш шлях та вийдеш на той бік у ліс, то там побачиш хатину. Наш слід до неї виведе. Зайди до неї. Може, щось собі там й вибереш. Правда? посміхнувся солдат. «Воно здається. Доки додому зайдеш. «Зайдеш!» повторив лейтенант. Максим пообіцяв, ще раз подякував, і після того вони вже розійшлися зовсім. Кінний піший квапно пішли Максимовим слідом. Максим проводжав їх очима, доки вони не зникли за деревами і думав ні, це не Дон Кіхот і не Санчо Панса. Зовсім ні. Як легко, але як приємно, можна іноді помилитися. А тоді повернувся і пішов у вказаному йому напрямку. Вийшовши на самісінький край лісу, довго придивлявся і прислухався до шляху. Десь гуло ближче. Потім прошуміла, прослизнула, як скажена, особова автомашина, і стало тихо. Максим швидко перейшов шлях і пірнув у густий ліс по той бік. Лише помітив, що по шляху текли згори струмки.